що дуже важливо, що дотримуватись усіх державно-будівельних норм, цим пандусом можуть користуватись і матері з дітьми, коли хочуть коляску, чи людина, яка, наприклад, несе якийсь важкий великий вантаж і так далі. Це дуже зручно для усіх мешканців будинку, а не тільки для людей з інвалідністю. А ми будемо і далі розвивати цей напрямок, будемо... Тепер вже ні, я уберу це вже. Ми будемо і далі намагатися розвивати цей напрямок, ведемо дискусії із міською владою щодо збільшення суми видатків саме на розробку і на розробку і встановлення пандусів. Ну і будемо далі працювати, співпрацювати і працевлаштовувати учасників АТО.